Вітаю вас в ефірі телеканалу «ІнТБ Новини». Мене звати Тетяна Сузанська, і зараз ви дізнаєтесь головні події дня. Сьогодні у випуску. Кореспонденти «ІнТБ» підрахували вартість салату «Олів'є». 2017-й запам'ятається яскравими подіями та особистостями. Тернополянки розповіли про своїх чотирилапих улюбленців. Годинник б'є 12-ту, у келиху грають бульбашки шампанського, а на столі король новорічного столу – олів'є. Так, припускаємо, виглядатиме святкове застілля у багатьох українців. Скільки доведеться витратити на приготування завсідника новорічного святкування, дізнавалися наші кореспонденти. Ковбаса, сир, так як я роблю. Сир, кукурузка, бараболя варена, морква варена і цибуля. А огірочки обов'язково. Ви уже, мабуть, здогадалися, складові якої новорічної страви перераховує пані Катерина. Салат олів'є – постійний гість на новорічному застіллі. Тут такий салат старий салат, але його люблять всі. Як старі, так молоді. Особливо того року, рік собаки, має бути обов'язково салат олів'є і обов'язково має бути багато-багато ковбаси. Бо собака любить м'яс. Ми вирішили довідатись, у скільки цьогоріч обійдеться завсідник новорічного столу. За інгредієнтами для олів'є прямуємо на тернопільський ринок. І вже традиційно дізнаватися ціни на ковбасні вироби йдемо до пані Марії. Як постелиш, так і виспишся, тож продавець економити на цьому продукті не радить. Якщо добра ковбаса і добрий салат, на тому я не економлю, тому що салат можна на другому чомусь економити, але на ковбасі і на майонезі я не економлю. Вищий сорт? Царську ковбасу, лікарську вищий сорт, ДСТУшну, молочну. Ціни ж на ковбасні вироби різні, залежно від сорту і виробника. Найдешевша – біля 50 гривень, більш дорогі – 150. Варена ковбаса молочна – сама дешевша 59, є така до олів'є. Є ковбаска фірмова 80 гривень, вершкова 80, така ковбаска 100 гривень, така 110. В середньому 300 грам класичної молочної ковбаси до салату обійдуться в 30 гривень. За спостереженнями продавця, до слова, містяни на цьому продукті таки не економлять. Приходять, я питаю, яку вам дати, дорожчу, дешевшу? Вони кажуть, смачно. Зараз люди хочуть трошки, але добре. І куди ж олів'є без майонезу? Середня пачка коштуватиме біля 20 гривень. Ще банка зеленого горошку – стільки ж. Додаємо й овочі, на них витратите найменше. За 100 грам картоплі, моркви та цибулі віддасте всього 5 гривень. Далі 4 яйця – це ще 10. І, звісно, кілька гривень вділимо на солені огірочки. Отож, підсумуємо. Цьогоріч за добру порцію олів'є доведеться викласти приблизно 90 гривень. Вже зовсім трохи залишилося до новорічної ночі. Як і в попередні роки, тернополян закликають обійтися без феєрверків. У місті продовжує діяти заборона на використання піротехніки. Деталі дізнаєтеся із сюжету. Новий рік без феєрверків. Заборона на використання піротехніки у Тернополі триває. Таке рішення, нагадаємо, виконавчий комітет міської ради прийняв ще в липні 2014-го. Вказане рішення прийняте, з враховуючи складну ситуацію, що склалася в державі, терористичну діяльність незаконних військових формувань та з метою забезпечення стабільної ситуації в місті Тернополі. Діятиме заборона до закінчення антитерористичної операції. Тим, хто її проігнорує, загрожує штраф. Використання феєрверків на території місто може тягнути за собою адміністративну відповідальність згідно статті 173 КУпАП, це дрібне хуліганство, та статті 182 КУпАП, це порушення вимог законодавчих та інших нормативно-правових актів щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму чи правил додержання тиші в населених пунктах і громадських місцях. Зі слів Ігоря Максимєва, управління муніципальної поліції спільно з Нацполіцією та патрульними вживають заходи по виявленню несанкціонованої торгівлі піротехнікою на території міста, а також проводять профілактичну роботу з готелями та ресторанами і не лише в період свят. Якщо ж ви станете свідком використання піротехніки, в муніципальній поліції радять звертатися на лінію 102, а також в міську раду на 1580. 2017-й був багатий на яскраві події. Ми підготували свою суб'єктивну підбірку. Отож, свідками яких цікавих дійств кореспонденти та оператори ІнТБ стали цього року – дивіться далі. Тернопільські молодята отримали можливість одружуватися, не чекаючи 30 днів від подання відповідної заяви. Цього року у нашому місті запрацював сервіс Мін'юсту, який передбачає спрощену процедуру реєстрації шлюбу. І вже 20 лютого за рекордно короткий термін узаконили свої стосунки одразу дві пари. Дуже зручно. Зручно, коли для тих людей, які вже прийняли рішення остаточне, це дуже зручно. І ми вдячні організаторам, які організували нам це свято, дуже вдячні, ми приємно здивовані. Дуже гарно це все організували. Це дуже добре, що є такий проєкт.
спрощена процедура реєстрації шлюбу. Знайомі ми вже давніше, роки три приблизно, а зустрічаємося зовсім недовго. Ось, але ми зрозуміли, що ми створені одне для одного і захотіли пришвидшити наші відносини. Ось, і якраз така можливість нам випала. Відтоді за спрощеною процедурою поєднали свої долі вже чимало закоханих. Станом на 26 грудня проектом «Шлюб за добу» скористалися 450 пар. Це в середньому 10-11 пар в тиждень. Про тернопільські підземелля серед місцевих мешканців вже ходять легенди. Цього року фахівці та ентузіасти провели чималу роботу. У пошуках підземних ходів навіть скористалися георадаром. Відкрито підземелля Тернопільського замку для відвідувачів. Зібрано нами великий масив інформації, багато чого перевірено. Всі наявні ділянки ходів, які відкриті нами, обстежені. Крім того, було проведено георадарне дослідження, підтвердили теорію про існування підземних ходів в центральній частині міста біля катедри, біля прокуратури, біля медичного університету, на площі Старий Ринок і біля замку. Тема привернула значну увагу тернополян. На міні-екскурсію підземеллями Тернопільського замку прийшли близько 500 людей. В липні ж неподалік цієї фортифікаційної споруди розпочали масштабні археологічні розкопки. Ми хочемо відкрити стародавні бастіони, які швидше за все там збереглися. Це потрібно для того, щоб виграти в грантовому проєкті, який подала міська рада на фінансування від Євросоюзу. Його мета полягає в тому, щоб реконструювати призамкову територію, повернути їй автентичний вигляд той, який був, відкопати залишки старих будівель, які там швидше за все залишилися. На археологів чекали чимало відкриттів. Зокрема, під час розкопок відшукали частини речей трипільської та черняхівської культури, вино із Відня і парфуми з Парижа 19 століття. Вдалося дослідникам і теоретично окреслити межі замку. Роботи мають намір продовжити у 2018-му і не лише там. З 6 травня козацький острівець у парку Топільче став місцем масштабного весілля. Свої долі поєднали волонтерка Алла Борисенко та військовослужбовець Володимир Данко. Свято молодятам влаштували друзі. Ми дізналися, то була перша година ночі, і ми до ранку не спали, і не знали, що з цим всім робити, і як це прийняти. Ми довго розмовляли, дзвонили бійці, дзвонили волонтери і кажуть, ну, ви не давайте, не відмовляйтеся, тому що ми перший раз зустрінемось не на похороні, не на зустрічі 200-х, а ми зустрінемось поза війною. Ми зустрінемось медики, волонтери, військові, добровольці, капелани, ми зустрінемось всі вдома. Весілля вийшло масштабним і рекордним для України. Це масовий захід, найбільший в історії взагалі весіль, організований в найкоротший термін, це практично за 8 днів. Свою професію продовжують популяризувати військові. Нерідко доволі видовищно. Проводять майстер-класи, виставки, а ще музичні дійства. Будемо ламати в деякій мірі наші стереотипи, що армія – це в нас було погано, від армії всі відкоплялися. В армії живуть звичайні прості люди, які, мабуть, найбільше люблять свою країну, які її захищають, і які от вільні від служби час от так відпочивають. А так просто неба на театральному майдані виступав британський рок-хор. Виконавці приїхали, аби допомогти фонду «Майбутні сиріт» зібрати гроші для випускників інтернатів Тернопільщини. Непересічною подією для міста також стало відкриття 10 вересня бронзового макету парафіяльного костелу Матері Божої Неустанної Помочі, який височив на місці теперішнього центрального універмагу. Робота над цим проектом від формування до відлиття тривала з весни. Загалом до його створення доклалися кілька десятків людей. Не лише подіями багатий був 2017-й, а й особистостями. Із наступного сюжету ви дізнаєтесь надзвичайні історії мешканців нашого міста. У
Тернополі є люди, якими варто пишатися. До прикладу, ортопедо-травматологічне відділення Тернопільської університетської лікарні щороку обслуговує близько 2000 пацієнтів. Там працює лише 10 лікарів, які щотижня проводять кілька десятків надскладних операцій. Одною із таких є, до прикладу, та, яку зробили бійцю АТО. В принципі, пацієнт, скажімо, за колишніх часів він міг бути 100% інвалідом, але або претендентом на штучний суглоб коліноосуглобу. Ми, оскільки це молоді люди, 23 роки, то ми намагалися спасти йому і відновити коліно в такому, скажімо, вигляді, якому воно має бути. Тобто ми зробили органозберігаючу операцію, ми йому провели біля 7 операцій. Надзвичайно агресивна тактика. Ми рано починали функцію колінного суглобу, тобто буквально з третього тижня. І за це нам дало хороший результат функціональний. Тобто пацієнт цей вернувся через 4 місяці і пішов в АТО. Рятують людей не лише тернопільські медики, а й військові. Ігор Чайковський у квітні врятував дівчину, яка стрибнула із мосту. Стояла вон там вон, і вона так туди й принула. А звідки ви йшли? Я повертався звітом, якраз доходив до ставки повороту. Ззаді ще йшли якісь хлопці два. Ну, не знаю, чи вони повнолітні були чи ні. Попросив, щоб вони подзвонили скоро і поліції. Курточку скинув, повісив з тамтої сторони і зразу там он спригнув був. Тож, поки до неї доплив і витягнув її, от там, де ті бетони закінчуються. Привів її до тями. Дівчину забрала швидка, військовий ще їй телефонував, аби переконатися, чи все добре. А це Ольга Стасів, вдова лікаря-хірурга, який більше року рятував військових у зоні проведення антитерористичної операції. Михайло зі сходу повернувся, але життя його передчасно обірвалося вдома. Пані Ольга вирішила розшукати хлопчика, лист якого потрапив до її чоловіка під час служби. Цей лист для нього був особливим, я відчувала це, я розуміла, тому що я бачила, як він цей лист носив, які плани в нього були на цей лист, він прикладав, от він хотів рамочку взяти цей лист, ну якось лист, малюнок в рамочку і на стіну повісити. І практично відколи цей малюнок у нас вдома, він завжди був на видному місці в нас. Я вирішив сам написати цей лист, бо я відчував, що війна вже зовсім поруч. І я хотів написати, щоб підтримати якось бійців. Ще одна варта уваги тема протягом року у Тернополі – рекорди. Один із них встановила Оксана Петришин. 36 людям вона робила масаж більше як 18 годин поспіль. Перші 6 годин я працювала без перерв, потім я взяла 15 хвилин перерви. Після того знову 6 годин я пропрацювала, знову взяла 15 хвилин. Я брала тільки по 15 хвилин, тому що в мене моделі розписані були, я дуже боялася, щоб не збився графік. Новинки технологій також були у Тернополі цього року. До прикладу, рукавичка, яка озвучує мову жестів. Створила її юна тернополянка Тамара Вощило. Можна запрограмувати, як я казала, від одної букви до цілого речення, а то й до тексту. Тобто, кому як зручно, можна запрограмувати, наприклад, підскажіть, будь ласка, як пройти на ту чи іншу вулицю, на який мені потрібно сісти транспорт, щоб доїхати до цієї вулиці. Новинку, але вже у спілкуванні керівництва міста з мешканцями запровадили у Теребовлі. У вересні там організували пікнік, на якому міський голова власноруч смажив рибу і неформально спілкувався із громадою. Так перший раз робимо, але фактично в кабінеті, якщо взяти в день, це є 2 години, це може максимум, що в кабінеті, тому що в кабінеті немає що робити зараз. Я готувати люблю, рибу і м'ясо, це моє, можна хобі, так сказати, тому що я це люблю. І зразу погодив готувати, я погодився, але не знав, в якому форматі. У Тернопільському педагогічному університеті формат, мабуть, не зміниться, але там змінився ректор. Після майже 30 років на цій посаді Володимир Кравець цього року із неї пішов. Я рахую, що за роки своєї роботи я добився втримувати колектив на належному рівні.
І це головна заслуга. Ми починали тоді, коли в нас навіть аспірантури не було, а закінчуємо сьогодні. У нас є 5 навіть вчених спеціалізованих рад, в тому числі 3 докторських по захисту дисертацій. Тобто нормальний вуз, нормальна матеріальна база, нормально дивиться, з нами рахуються. Із такими досягненнями керівництво університету Володимир Петрович передав Богдану Буяку. Він, до речі, був єдиним кандидатом на виборах. Цей збіг обставин, він трошечки радує, але в основному насторожує. Чи все так погано, чи все так добре? Це дуже відповідальна місія. І те, що один кандидат, воно абсолютно не є проявом недемократичності. Я би хотів, щоб цей варіант подавали як варіант згуртованості, цілеспрямованості і консолідованості колективу. Насправді, у 2017-му телеканал НТБ висвітлював чимало історій людей, які варті уваги. Сподіваємось, у 2018-му їх буде не менше і тільки з позитивними розповідями. І на завершення зустрічайте останні матеріали з циклу сюжетів про символ 2018-го. Цього разу ми розповімо вам про тих, хто не уявляє життя без своїх улюбленців. І, звичайно, традиційно про їхніх чотирилапих. Кажуть, що не люди вибирають собак, а собаки – людей. Так, напевно, можна сказати і про героїнь нашого сюжету. І хоч їхні вірні друзі кардинально відрізняються один від одного, однак спільне у цих чотирилапих все ж є. Їх люблять як дітей і дбають як про немовлят. Я закохалася в цю собаку. Я тепер не розумію, як я могла жити без неї, як ми могли там не гуляти з нею. Це така моя собака, що я вже сміялася, сказала чоловіку, я хочу ще. І мастифи такі, що в них неможливо не закохатися. Це такі ведмежатка, яких хочеться так обнімати, хочеться гладити. Такий дзвіночок, приходиш додому, антидепресант забезпечено, особливо в таку пору, коли сіра погода, погано, холодно. Ти приходиш, вона в такому теплі, дарує тобі якийсь такий затишок домашній. Завжди є, хто чекає тебе вдома. Йорка я завжди хотіла, тому що вони такі маленькі, такі якісь ніжні, такі, як там кажуть, сучасно няшні. Хотіла собаку, сказала чоловікові, а він ні, собаки ні. Тоді я вирішила трошки пошантажувати, хоча знала, що він вибере. І перед тим я сказала, вибирай. Або третя дитина, або собака. Я знала, що він на той час не погодиться на третю дитину. І все ж таки він погодився придбати собаку. Це член родини, який певно, очікує мене найбільше з моїх дітей, з моїх рідних, коли я приходжу додому. Такої радості я ні від кого не бачу, але це зрозуміло. Тварина чекає, він від радості пісає досі. Просто від радості пісає досі, коли я приходжу додому. Звичайно, це радість. Це для нас, для мене особисто, це рідна людина. Я не скажу тварина навіть. Ці тернополянки називають себе справжніми щасливицями, адже у них є щоденна радість незалежно від життєвих обставин. Вони й справді отримують позитив у всіх його проявах. Вірні друзі у сім'ях наших героїнь з'явилися по-різному. Хтось купував чотирилапих самостійно, а комусь хвостатих любимчиків подарували. До прикладу, Мар'яна Юрик подружку як презент отримала на власне весілля. То вона така символ такий нашого єднання з чоловіком. Спершу нам було дуже важко зрозуміти, як ми маємо вжитися з собакою, тому що ми обоє постійно зайняті, зранку до вечора нас немає вдома, і ми були не готові, ми думали, ми не готові до собаки. Але насправді нам дуже пощастило з породою, китайська хохлата. Вона абсолютно не потребує дуже багато гуляти з нею, вона не перебирає в їжі. Абсолютно спокійна диванна собачка. Так можна сказати і про Лакі. Цей півторарічний цуцик є досить домашнім. Він часто залишається сам удома і поводить себе як справжній господар. Коли він спокійний, то він взагалі дуже милий. Ми його взагалі називаємо, каже, третя дитина, там його звати Лакі, але ми його називаємо Куся, там Лакуся. Він дуже любить і, напевно, визнає лише от господаря, як кажуть собаки, визнає одного господаря, то він визнає лише чоловіка. Так, але якщо його щось там не по його, то він починає спочатку гарчати.
попереджає, а потім вже може вкусити. Дуже не любить вдягатися, особливо коли в нього є костюмчик, що на задні лапки, то він цього не дуже любить. Не любить вдягатися й 10-річний Оскар. Ба більше, він як справжній зрілий чоловік віддає перевагу пиву. Любить поласувати ним вдома, самостійно відкривши пляшку. Справді, він ще був зовсім маленький, до нас прийшли гості, і впала пляшка, розлилося пиво. Поки я принесла якусь шмату витерти, мій пес то все вилизав. І потім ми помітили, що він любить пиво. Взагалі він любить, в нього є така особливість, він страшенно любить розкручувати пляшки. Ми йому кидаємо, наприклад, пляшку з-під пива, пляшку з-під кока-коли, ми кидаємо пляшку навіть паперову з-під молока чи з-під якогось йогурту. І в нього це є дуже велика забавка, просто лягти собі, розкрутити і потім то все вилискати. Але якщо Боня, Лакі і Оскар – це й справді квартирні мешканці, то от про Сабура так не скажеш. Цьому красеню майже рік. Він вже важить більш як півсотні кілограмів та має власний дім у ріст людини. В нього є його такі задатки та охоронця. Він, якщо ми знаємо, що вони з Тибету, вони охороняли колись монастирі, вони охороняли там стаї. Відповідно, це така собака, яка повинна розуміти, що вона має бути сильною, вона має бути мужньою. От, і як на мене, основне завдання людини, яка хоче його приручити, це зробити так, щоб собака зрозуміла, що ми її друзі, що ми разом живемо. У нас тут така своя стая з його сторони, але щоб він знав, що є вищі по рангу і, власне, що він займає місце в стаї, те, яке йому показала людина. Кожна з героїнь нашого сюжету мала труднощі при вихованні своїх вірних друзів. Без того, зізнаються, ніяк. Однак, кажуть, це було лише на початках. Зараз же собаки – це повноцінні члени їхніх родин. Боня – подружка-розрадниця, яка постійно подорожує зі своїми господарями. Лакі – сміливо можна назвати собакою-копом. І не лише тому, що він виховується в сім'ї поліцейських, а ще й тому, що цей собака має досвід дресировки разом з поліцейськими вівчарками. Оскар – люблячий, турботливий і темпераментний ревнивець. Терпіти не може, коли його господарка говорить по телефону і хоче, щоб увесь свій вільний час вона присвячувала виключно йому. Ну а Сабур – це справжній охоронець, який попри це постійно хоче гратися. Такими були останні новини 2017-го. Я ж бажаю вам прихильності символу Нового року. Зустрінемося вже в 2018-му на телеканалі «ІнТБ».